В Україні суд вперше виніс вирок за булінг. За цькування ровесниці покарали батьки учениці однієї зі шкіл Борисполя. Вона викладала в Інстаграм непристойні фото іншої дівчинки. На суді школярка свою провину визнала, тож вирок Феміди не надто суворий. З матері хуліганки стягнули штраф 1234 гривні. Нагадаю, в грудні парламент ухвалив законопроект протидії булінгу, який захищає дітей, вчителів та батьків. Раніше закону проти цькування в Україні не було.